державного осіб та став керівник навчання інтернатської сторони, капітан першого рангу Сторж Баума, голова Одеської обласної державної адміністрації пан Сергій Гнівець, заступник голови Одеської обласної ради пан Олег Радковський. Це вчення направлене на підтримку стабільності та миру в нашому регіоні. This exercise is conducted to support peace and stability in our region. Під час цього навчання буде проведена самооцінка цін за стандартами НАТО двох підрозділів та двох кораблів військового розвідки. During this exercise will be conducted an assignment of two ships and two military navy units. Як було завжди, ці брісі – один із головних інструментів, які наближають військово-морські сили до стандартів НАТО. As it used during the whole time, CBRIS is the main tool which come to NATO standards. І наступне. Море – це не забор або переграда для одної країни, а іншої. Море – це велика дорога. And the following. The sea is not a defense to defend the wave. It's a great way for everyone. Це дорога дружби та сотрудничества між країнами, які наші флоти разом захищають. This is a way of friendship and partnership, which is protected by all our fleets. Захищають наші цивільні судновласники, цивільні суден, для того, щоб вони могли разом бути в морі. It protects our free navigation to give an opportunity to be all together at sea.